Хом'як – домашні тварини. Цей пухнастий хом'ячок – мила тваринка. У його защічних мішках заховано багато корму. Хом'ячок – не іграшка. Він потребує ретельного догляду. Хом'ячку потрібна хатка. Її він поділяє на кілька кімнат – туалет, місце для сну, комору. Коли ви чистите клітку, намагайтеся не порушувати розташування цих кімнат. Хом'ячки не люблять, коли їх житло перебудовують на свій лад. Зазвичай хом'ячки дуже охайні. Це нічна тварина. Намагайтеся не будити звірятко вдень, щоб погратися з ним. Розбуджений хом'ячок може вкусити. Хом'ячок їсть все, що йому дають – ячмінь, овес, пшеницю, гречку, бублики, сухарики. Ласується насінням соняшника, дині, кавуна. Полюбляє яблука, груші, банани, персики, абрикоси, моркву, огірки, буряк, кабачки і кукурудзу. Влітку не забувайте пригощати хом'ячка травою. Живе хом'ячок близько 2 років. Дайте відповіді на запитання. Перше. Як облаштовує свою хатку хом'ячок? І друге запитання. Що любить їсти хом'ячок? Дякую за увагу!